Це чернива Оксана. Так, а ти відійди, чого? Лев! Ось це шотландка з яблуками, гарбузяний американський пиріг. Ці всі тістечка Єва спекла разом з Денисом. Підлітки кажуть, вперше займались саме випічкою. А робили це заради перемоги України. Це рецепти моєї бабусі, які їй дістались від її мами. Щоб в них було мирне небо, все було спокійно і тепло, і їда. Тістечко під назвою «Червива Оксана» несуть на стіл до Василя. Саме тут незабаром їх куштуватиме суворе журі. Це такі чизкейки, от. Це яблучні шитимені, такі традиційні закарпатські. Причому це принесла бабуся 90 років. Будемо то оцінювати, зараз прийдуть ще члени журі і будемо все тестувати. Ну а потім це можна буде придбати і всі кошти виручені йдуть на Збройні Сили України. У конкурсі «Майфайна шитиминя» зголосилися взяти участь кілька десятків господинь Ужгорода. А поки журі ще на підході, гості свята запрошують на магічний ярмарок. Свої смаколики підготували волонтери. У нас такі дуже-дуже страшні пальці. Тут у нас є кокосові палички, тут у нас є мозок, кому не вистачає. Виставки, продаж різноманітних товарів, а ще одна локація для фотосесії. Всю площу під коштами буде пахнути на всю театральну, як дотягнеться аромат. Фестиваль чудесний, організація прекрасна, кошти підуть в нужний карман. Ужгородців чекало справжнє свято, організували ж його з благодійною метою. Збираємо 10 тисяч доларів, вже більша частина суми зібрана, але сподіваємося на цьому ярмарку зібрати ту, яку не вистачає. Це дуже дорогий бойовий дрон, який якраз збиває шахідів, тому це дуже така необхідна річ в наші часи. Журі на місці. Почали куштувати шитимені. Неймовірні, дуже важко обрати. Все смачне і мало того, кожна господиня старалася для по всіх трьох номінаціях. Ну це взагалі. Переможці визначили, а всі тістечка віддали на продаж волонтерам. Ті ж сподіваються, після ярмарку поїдуть купувати дрон-дракон.